Всім добрий день. Друзі, багато питань я читаю про те, про Барбарис. Тема, я так розумію, цікава для людей. І запитують, в які сроки я його живцюю. Дивіться, я ділюся своїм досвідом. І я вам сьогодні покажу Барбарис, який вирощую я, і як я його живцюю. І покажу, обов'язково розкажу, в які терміни. У мене, дивіться, зламалася така гілочка Барбарису. Це Барбарис Admiration. Вона трошки була прив'яла, я її кинула водичку, вона відійшла. Бачите, має такий гарний вигляд. І сьогодні буду її живцювати. Зараз покажу, як. Я буду брати ось такі, зараз колючі, гілочки, бачите, маленькі. Ось такі ось. Живці в мене будуть ось такі маленькі. Я знімаю ось так з нього за допомогою секатора. Роблю такий надріз косий. І з допомогою секатора знімаю всі оці колючки, тому що мені треба буде за ним доглядати якийсь час. І отак ось знімаю листя. Ось настільки, бачите? Ось так. І підрізаю листочки, які залишаються ще наполовину. Ось так, секатором легенько підрізаю листочки, тому що поки з'являться корінчики, дуже буде трудно рослинці стримувати ось таке листя. Друзі, ось такі череночки, бачите? Ось такі. Потім беремо звичайний корневин пудровий і висаджуємо в звичайний ґрунт. Я беру ґрунт в магазині «Епіцентр». Ґрунт, еко-ґрунт для розсади. Мені подобається він. Я багато вже років працюю ним. І туди висаджую живці не тільки барбарису, а також живці гортензій, жасміну, лапчатки, ну і інших рослин, там яту і тому подібне. І ось так, друзі, кожен отак от череночок, отак от ми висаджуємо в землю, так, щоб він там, знаєте, був такий, ну ніби, знаєте, не крутився, плотненько сидів так в землі. Якщо щось не виходить, в мене є така лопатка, дуже така трошечки раз-раз-раз, вона така гостренька, нічому нікому не мішає. І так я трошечки земельку притискаю, придавлю. Так. І ось так, друзі, я висаджую всі свої живці, які я зробила. Зараз покажу, що буду робити з ними далі, щоб теж ваш час не марнувати. Бачите, ще такий в мене є живець, який дерев'яненький. Бачите, хочу, ну так я його відрізала, хочу попробувати, буде він рости чи ні. Тому що я висаджую таким більш трав'янистим. Потім, друзі, отак висаджені живці. Бачите, я поверху отак збризкую водичкою, обов'язково водичкою, і прикриваю ось такою самою, в мене були живці десь, якийсь листочок, ось такою самою плошечкою. Ось так, друзі. І у мене такі живці будуть в такій плошці до укорінення. Кожен ранок я знімаю плошечку, бризгаю свої живці, закриваю і залишаю. Якщо температура повітря доходить до плюс 30 і вище, то бризкаю так 2-3 рази в день. Але теж не потрібно переволожувати ґрунт, щоб коріння, яке буде з'являтися, не загнило. Друзі, хочу показати вам барбарис, який я живцювала. Бачите, ось такий горшечок, ось барбарис, бачите. Я його живцювала в минулому році, в такий час, як зараз, на початку серпня,
І він має ось такий, бачите, вигляд вже, але були ще більші корчики, ну я їх вже реалізувала, вони вже продані і прикрашають чиїсь садочки. А ось барбарис, який я живцювала в серпні місяці. Він теж гарний, гарно росте, гарні прирости, бачите. Але він має ось такий вигляд. Тому я казала в якомусь своїх відео, і зараз скажу, що такі терміни черенкування барбариса, як кінець літа, вони, ну як на мене, ну, вони не підходять барбарису. Такий барбарис я, звичайно, пересаджую в горшечки, він вже такий у мене гарний, підросший, і взиму він в мене в горшечках. А цей барбарис в мене був в стаканчиках. Чому? Тому що він був настільки маленький, там були корінчики, але він був маленький, що в горшечки я його не пересаджувала. І знаєте, я хотіла, що в мене було таке велике питання, взагалі перезимує він чи ні. Але він перезимував, я його поскладала в холодну теплицю на землю, трошки пригорнула землею, він гарно перезимував, я його потім пересадила, гарне коріння, гарний, не дає такі прирости. Але, друзі, це не ті терміни, я так вважаю, це особисто мій досвід. Я завжди ділюсь тільки своїм досвідом, я десь до чогось прислуховуюсь, але я люблю це все спробувати і зрозуміти для себе, що і як мені більше подобається. Якщо ви хочете жацювати барбарис, починайте прямо зараз. Зараз найкращі сроки для його укорінення. Це з мого досвіду. Я надіюсь, що відповіла на ваші питання. Якщо будуть ще якісь, будь ласка, пишіть, буду відповідати. Хочу побажати всім гарного настрою. Мирного, друзі, всім неба і до слідуючих відео.